Sì, l'ho dato tutto. Dai, dai, Колектив Хуської районної державної адміністрації долучився до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка із настанням весни проводиться щороку під егідою Державного агентства лісових ресурсів України. Головна мета акції – виховання підростаючого покоління, шанобливого ставлення до природи, забезпечення зацікавленості у збереженні лісових насаджень серед громадськості. Щодо Хуської акції за участі держслужбовців, то проходила вона на території меморіального парку «Красне поле» під пильним оком лісівників Хуського ЛДГ. Ми знаємо, що наші колеги Закарпатської області, інші райони вийшли на акцію вчора, попередні, сьогодні. Ми так само, більше 35 чоловік, працівників держадміністрації, сьогодні вийшли на Красне поле, тому що це все-таки лице нашого району. Сюди приїжджають гості з інших областей, з інших районів щороку віддати шану героям Красного поля. Ми вирішили досадити, обновити і досадити нові дерева. Парку Алеї Слави Героїв Карпатської України. Висадили працівники РДА 120 дерев, серед них ялинка, сосна, береза, явір, дуб, обліпиха. До прикладу, пані Галина особисто посадила цілий ряд дерев. Щоправда, колеги допомагали. Я долучилася до цієї акції, тому що також переживаю за цей свій край. Я тут живу, тут народилася, переживаю, пам'ятаю цю історію, що відбулася на цьому Красному полі. І я думаю, що ці дерева, які сьогодні ми посадили, вони зацвітуть, будуть рости. Калина – це є символ людської нації, нашої української нації. Сьогодні дуже хороша акція відбулася. Я думаю, що вона буде продовжуватися щороку. І незабаром на місці цього поля буде прекрасний ліс, гай, який буде нагадувати всім, що дійсно майбутнє покоління, майбутнє нашого народу у наших руках. Не тільки лісу, але й нас всіх.